буде затверджене положення, стосовно якого, на підставі якого буде обиратися директор Полтавафарм. Ви можете це підтвердити чи спростувати це? Я підтверджую те, що дано завдання про розробку положення для того, щоб його затвердили. Спитайте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ну, якщо у нас сьогодні немає такого положення, я розумію, що будь-яке обрання сьогодні буде нелегітимне. Я не можу сказати з точки зору правової. Ну як? Я як юрист вам це заявляю. Я як юрист це вам заявляю. Який термін буде прийнято? А скажіть, будь ласка, який термін буде прийнято рішення? Положення? Да. Положення? Да. Ми повинні його прийняти на сесії. На сесії, абсолютно вірно. Юрій Васильович. Я зараз передаю трубку Юрію Васильовичу. Юрій Васильович почує за своїм. Сесія 24-го. Ну, скажіть. Добрий день. Я почув те, що ви сказали, і комісія почула, і громадськість це почула там. Якщо це ваше розпорядження таке, от і... Хорошо, добре. Тоді ви, як голова обласної ради, не будете з нас вимагати виконання того попереднього, що ми повинні провести свою комісію, і тому що ми... Це юридично неправильно. Так, тому що це юридично невірно. А дождемося оцього те, що ви прийняли. Так? Так, я тоді передам ваші слова. Голова ради сказав, щоб все було зроблено в відповідно правовому полі. Хорошо, добре, спасибо. Добрый день. Добрый день. Эдуард, ну прокомментируйте сегодняшнее заседание. Ну, сегодняшнее заседание было, честно говоря, очень много споров и неузгодженности, скажем так, на украинской мове, между представниками громадских организаций и департаментом, членами конкурсной комиссии. Але в кінці кінців члены конкурсной комиссии вирішили, що вони можуть отримати право працювати, заслуховувати конкурсні пропозиції кандидатів тільки в тому випадку, коли буде розроблено і затверджено обласною радою положення про проведення конкурсів. Але є певний сумний момент. Це питання було винесене головуючим на засідання тільки після того, як завдяки представникам громадськості Ковальчуку Василю Григоровичу Лещенку був зроблений дзвінок голові обласної ради, який підтвердив, що так, щоб все було в юридичному правовому полі, затверджується положення, тільки потім можна було провести конкурс. Я вважаю, що сьогодні це є велика перемога громадських організацій, мешканців міста та області, які відстояли своє право на своє майно, яке знаходиться у них в співвласності. Дякую. Добрий день, Олександр. Прокоментируйте, пожалуйста, сьогоднішню комісію. Ні, ну комісія засідала, комісія зробила определений об'єм робіт. Спасибо їм за це. Конкурсанти, в принципі, відкликнулись, все нормально. Вся проблема оказалась в тому, що виконавчий комітет обласної ради не виконав, ну, як завжди, не виконав свої функції. Тобто вони не розробили положення, то, що ми більше півтора року від них добивались, вони його так і не розробили. І по старій привичці, я так зрозумів, Сагайдачний думали тут слить, для того, щоб була мутна вода, а в мутній воді тоді рибку можна ловити. Ну, результатами довольні? Ну, ми все повернули в законне русло. Дякую. Добрий день, я Яна Михайлівна Криняй, головний бухгалтер Полтава Фарм. Прокоментируйте, пожалуйста, сьогоднішню комісію. Ну, що я хочу сказати, сьогоднішня комісія, ну, не перший раз вже вони збираються, ми завжди присутні. В чому питання, яке нас хвилює, чому ми підняли наших колег, вони приїхали самі, тому що нас, по-перше, нам часто говорять, що нас тільки кучка ходить. Колеги з районів були на семінарі і приїхали також бути присутніми. Що хоче підприємство? Хоче в першу чергу, щоб вже байдуже, хто щоб був, щоб була та людина з підприємства, яка розуміє проблеми самого підприємства, яке і госрозрахункове, і проводить соціальне навантаження має, і
працює із пільговими категоріями населення, і нам би хотілося, щоб підприємство було прибутковим і працювало на благо громади, де ми на території знаходимося. Особливо це актуально, коли йде децентралізація. Якщо це підприємство буде прибутковим і стабільним, і йому ніхто не буде заважати, а мішати, то навпаки буде краща робота. Ну, а ця ситуація, ми хотіли привести більше всього свою людину, якусь, які з'явилися, яка буде, як минулий керівник, яка буде підконтрольна комусь. Кому ми не можемо це сказати? Так що це таке. Дякую. Дякую. Ну, ви довольні сьогоднішнім? Ну, якби не громадськість, не громадські активісти, то я не знаю, чи ми були б довольні. А в принципі, тим, що як закінчилось, ми довольні. Але це все завдяки громадським активістам. Спасибо большое. Дякую і вам. До свидання.